від міста Хмельницького та хмельничан вітаємо всіх львів'ян з славним містом Львова, з цим ясним днем, щоб над Львовом і над всією Україною було завжди світле сонце, мирне небо, і все, всіх було щастя і здоров'я. Свято у всіх вас. Дуже приємно побувати в цьому місті, тому що я тут ніколи не була. Хоча ми живемо 260 кілометрів недалеко, але ніколи не була тут. І дуже була зворушлива. Тому я побачила, мені дуже тут сподобалось. Дуже такий веселий город, дуже гарний город. Дуже гарні люди. А бандерів бачила? Так. Ми самі бандери. Так що вітаю вас з цим чудовим святом і миру нам, саме головне. Дякую. А ви вас? Також хочу вас щиро привітати, подякувати вам за це чарівне місто, за цих чарівних людей. Вони багато завжди привносили нашу культуру і історію, саме Західна Україна і, можна сказати так, в частності, саме Львів. Дякуємо вам за героїв України, дякуємо вам за те, що ви підтримуєте українську культуру. Ну і бажаю, мабуть, всім миру, в першу чергу, всім нам. Так, я скажу так. Я українець, не ламай. Вмію трошки розмовляти українською мовою, але моя мова якби російська. Мова тут не головне. Так, ну чекайте, я говорю так, що якби нас роз'єднюють якісь там політичні условності, якісь розногласия, іщуть нас, я так думаю, політики і якісь сили, яких ми не догадуємося. Поэтому я говорю, мы единый народ, мы одна страна, и ничто не должно нас разъединять. И как бы вот я приехал, чуть-чуть как бы относился к Львову с той точки зрения, что как бы я не думал, что так красиво, хорошо и исторически интересно. То есть побывав, можно сказать, во многих странах Европы, в больших столицах, я приятно удивлен тем, что я увидел здесь. Как бы, ну, действительно, очень интересно и не хуже, чем в других городах Европы. И недаром, как бы, какими-то там рейтингами Львов признан тем городом, который надо посетить в этом году в первую очередь. Дякую. И мы за единую Украину. Слава Украине!